В 11:58 на телефонній лінії 102 тернопільської міліції зафіксували дзвінок із мобільного. Чоловічий голос повідомив про замінування залізничного вокзалу у Тернополі. Уже за кілька хвилин пополудні територію вокзалу станції Тернопіль оточили правоохоронці та рятувальники. Працівників вокзалу та усіх пасажирів відразу ж евакуювали. Ми тут працюємо, не знаю, нас просто вигнали. Щось пояснили вам? Сказали, що замінірований вокзал. І все, без слів, збиратися і уходити. Замінувано, сказали, того чекати. Так, до поїзда не допускають. До поїзда не допускають. А що сказати? Нічого? Він до Харкова, мені дали проміг білет. Будь ласка, стійте тут, ми потім вас всіх проведемо. Через повідомлення про замінування вокзалу пасажири, а також працівники станції Тернопіль перебували на прузі майже годину часу. Протягом цього часу вибухотехнічний підрозділ експертної служби УМВС у області ретельно перевіряв територію і приміщення вокзалу. Оглянуто приміщення, прилеглу територію, допоміжні приміщення. В ході огляду вибухових пристроїв та речовин не виявлено, про що складено відповідний акт. Після огляду залізничний вокзал Тернополя запрацював у звичному режимі. Незручностей для пасажирів на час евакуації, каже начальник вокзалу станції Тернопіль, вдалося уникнути. Поїзда, які прибували, значить, вони прибували на відстані. Ті пасажири, які з поїздів, вони були теж, значить, спрямовані так в зоні так, безпеки. А також поїзда, які мають відправлятися, це 42-й, 16-й, також електрички, всі, значить, пішли графіком і будуть йти на подальшому графіку. Телефонного горе-жартівника, який повідомив про замінування вокзалу, уже шукають. Йому загрожує позбавлення волі. На даний час проводяться заходи щодо встановлення осіб, причетних до скоєння даного злочину. Кримінальна відповідальність передбачена кримінальним кодексом від 2 до 6 років за дане карне діяння.